Ну, тим, хто додивився це відео до кінця, бонус. Заїхали ми в Німеччину на автозаправку. І запитав я в працівника, чи можна скористатися їхнім туалетом. Він мені видав ось такий ключик з таким брілком автентичним. Тому що туалет знаходиться на вулиці. На підстоп зайшли. Ну як кава? Смачніше, ніж вчора було? Небагато. Запаркували машину ось в такому місці. І з цього місця йти 2 кілометри до Бастеї. Маш вчорашній досвід, я взяв з собою курточку. Ось таку легеньку вітровочку. Побачимо, чи вона мені знадобиться сьогодні чи ні. Я кажу, що не знадобиться. Добре. На Бастеї є три шляхи: синій, зелений і для японців. Міст Бастей. Ну, воно не дуже видно. Мені дуже видно. Як діла? Страшно. Від підніжжя писало півгодини ходу. І це приблизно, ми порахували десь 500 метрів, щоб дістатись з цього мосту. За 2 євро менше туристів і можна краще зняти відео цього мосту. Ось тут на горі є цивілізація, ресторанчики, сувенірчики, поїсти можна. Ідемо пити пивко. Ну, хтось іде, а хтось за кермом. Перерва на обід. Перерва на обід. На жаль, ми нічого більш не розуміємо, тому прийшлося брати картоплю і сідер. Сподобалось вам? Так, да, сподобалось. А що найбільше сподобалось? Пивко. Німецьке. Треба... Заїдемо в магазин, купимо додому. Собі. Ну так от. А взагалі? Взагалі? Взагалі класно, гарно дуже. Природа дивовижна штука. Давай знімаю. Значить результат. На Сніжку кофту треба брати, сюди кофту чи куртку не треба брати. Не переплутайте. Так, да, Саші так і не знадобилося. Жінкам квіти, дітям морозиво. Бур-бур. Все? Все. Буй-бур. Бонус. Пишіть в коментарях, яка буде наша наступна країна. І хто перший відгадає, або хто, може бути декілька, хто відгадає, ми вам відправимо листівку з того місця. Пишіть. Дякуємо. Пушечка, передаю тобі вітаннячку.